Всі ми чудово розуміємо, що задля досягнення своєї мети слід подолати шлях повний труднощей та перешкод. Приємно, що в Славутичі є діти, які не бояться діяти і впевнено долають всі перешкоди на шляху до успіху. Вони активні, безмежно талановиті, працездатні, сміливі та відчайдушні. І саме лідерські якості вирізняють цих дівчаток та хлопців з-поміж своїх однолітків. За їх наполегливість та роботу на результат у середу у Центральному парку відзначили представників мистецько-культурного напрямку серед молоді. Талант – це ж не просто так. Талант – це такий мізер. Тобі дали в якомусь напрямку трошки більше, ніж інше. Але якщо ти цим не займаєшся, якщо ти його не розвиваєш, успіху не буде ніколи. Тому що талант – це ще не успіх. Успіх – це натхненна праця. Це коли ти працюєш наполегливо над тим, чим Бог тебе нагородив. Чим Господь тебе нагородив. Тобі допомагають батьки, я вам щиро дякую за вашу підтримку для своїх дітей. А воно ж гордість, коли дитина отримує нагороду, коли вона перемагає. І ми все для цього робимо. Дякую нашим викладачам, ну і найголовніша подяка тим, хто сидить на цих стільцях сьогодні. Медалі в номінації за особисті досягнення за напрямком молодіжної діяльності «Культура» отримали Єва Шнайдер, Іван Саюк, Вадим Зубець, Дар'яна Гладзе, Олександр Шинкарчук, Валентина Корзун, Віталіна Вітченко, Вікторія Цибуля, Віра Ладежева, Катерина Будаш, Анастасія Мазуренко та Іван Британ. Особливими відзнаками в номінації «За вагомі досягнення за напрямком молодіжної діяльності «Культура» відзначили Поліну Делікатну, Марію Гладку, Іллю Марміля, Софію Чувакіну, Алісу Дроздову, Романа Федоренка, Івана Архипова, Романа Солодникова та Альону Самойленко. Відзнаки «Гордість» та «Надія Славутича» за напрямком молодіжної діяльності «Культура» отримали Марія Анюшкіна, Ельвіра Шеліган, Михайло Гонтар, Кароліна Костенко, Максим Чувакін, Максим Зайцев, Орина Верткова та Валерія Скрипова. Особливі відзнаки в номінації за чисельні досягнення за напрямком молодіжної діяльності «Культура» вручили Єлизаветі Дудкіній, Ростиславу Максименко, Давиду Баратову, Владиславу Вітченко, Анастасії Самойленко та Катерині Букатій. Пам'ятною відзнакою та подякою міського голови відзначили колективи за напрямком молодіжної діяльності «Культура». Зразковий театральний колектив «Імпровізація» дитячої школи мистецтв, хореографічний ансамбль «Арабеск» дитячої школи мистецтв та ансамбль «Сопілкарів» дитячої школи мистецтв. А також колектив «Шоу-денс» Палацу дітей та молоді, зразковий колектив «Славутич Стар» Палацу дітей та молоді та команду 3D-формат Палацу дітей та молоді. Пам'ятні відзнаки та подяки від міського голови у номінації «Молодіжна ініціатива» отримали Тесія Якушева, Валерія Гладкова, Максим Куликов, Єлизавета Сударикова, Поліна Делікатна та колектив Молодіжної ради «Майбутнє Славутича» голова Надія Грузіна. Ведуча Лариса Маслій подякувала керівникам колективів, гуртків, студій та педагогам за те, що вони дали крила надії, творчості та наснаги своїм учням, а номінантам побажала нових перемог. До побажань приєднуємося і ми. Любіть мистецтво в собі і продовжуйте розвивати свій талант.